мільйони гривень на те, щоб усім було комфортно. У Дніпрі активно облаштовують нові спеціальні об'єкти для людей з інвалідністю, адже наразі відсутність облаштованих зупинок, спеціальної тактильної плитки на тротуарах, світлофорів без відповідного звукового супроводу для людей, які пересуваються за допомогою візка. Це щоденна боротьба за рух. А так не має бути, ну принаймні у Дніпрі намагаються так зробити. Попереджувальна смуга повинна починатись ось тут і закінчуватись ось тут. Для того, щоб людина з тростиною, вона може трошки збиватися. Такі труднощі пані Леся має чи не щодня. Відсутність тактильної плитки, звукових сигналів на світлофорах – усе це заважає вільно пересуватись містом. Найбільша небезпека – трамвайні колії. І це в самому центрі Дніпра. У спальних районах ситуація ще гірша. Людина йде, і вона тростиною не відчуває, що зараз вже будуть рейки. Для незрячих доступності фактично в місті Дніпрі немає. Кілька років тому у Дніпрі почали будувати ось такі острівки. Нині їх 15. Розташовані у найнебезпечніших ділянках міських доріг. Спеціальні світлофори озвучують, коли можна переходити дорогу. Належно облаштовані і зупинки. Тактильна плитка попереджає про наближення до проїжджої частини. Тут є пониження, і тактильна плитка має саме такі як круглі елементи. Людина, яка має вади зору, коли підходить, вона ногами відчуває, що тут є ці елементи. І зупиняється, де по голосу. Забороняється перехід через вулицю генерала Пушкіна. Облаштовують не лише магістралі, а й внутрішньоквартальні дороги, які нині в активній фазі ремонту. Насамперед встановлюють нові бордюри. Та одна з найбільших проблем для маломобільних людей – громадський транспорт. Видите, це у нас такі трамваї. Тобто в нього зайти совершенно нереально. Как бы, даже если кого-то попросить, чтобы кто-то помог, здесь меня даже два человека не затащать. Проїхати ним часом – справжнє випробування. Олена з дитинства пересувається у візку. Тролейбуси і трамваї для неї табу. Єдине, що рятує жінку – автобуси з пандусами, які почали з'являтися у місті. Зі спального району Олена нарешті може доїхати хоча б до центру. Є на некоторі маршрути поставлені 1-2 низькополого, і там інтервал може бути і 2-3 години. У Дніпрі облаштовують дедалі більше спеціальних зон, щоб місто було максимально доступне для людей з інвалідністю. І це вже нас наближає до європейських стандартів. Ми очікуємо, що наступного року також змінять додатково державні будівельні норми відповідно до трамвайних зупинок, тобто можна буде піднімати не тільки саму зупинку, а ще й проїжджу частину. Та єдине, чого просять ці люди – прислухатись до них і враховувати їхні побажання. Христина Венгелівська, Денис Сінегін, «Факти ICTV».